Ой, та. Коли ми стали думати з театром, оперним театром для дітей і юнацтва, яку виставу зробити, всякі ідеї прийшли, лісова пісня, там те ще. І потім зайшли в бібліотеку, при якій був маленький магазинчик такий, і там продавались дитячі казки. І ми побачили з відео книжку «Казка про сірка». І Ліда каже, так це ж казка про сірка, це ж, мабуть, жив-був пес. Так от беріть. Я підійшов до Романа Недзельського, який керівник Палацу Україна, і кажу: «Роман, мені потрібен дуже талановитий поет. Поет, який би змог зробити дитячу оперу, комічну оперу на національну тему, тобто поет, який би володів смачною українською мовою, таким чином, щоб це було, він каже, це, щоб це було як Гоголь, я вмію, ліпше. Ліпше. І тоді він каже: «Позвони Магі». Я позвонив Петру Петровичу і кажу, що в тебе по розписанню подвиг. Він: «Який?» Я кажу: «Ти де? На відпочинку». Я закінчаю з цим. Давай, бери перо і пиши. Володимир Васильович сказав: «Надо». Комсомол відповів: «Єсть». І за 8 днів я почав йому писати. Родна Філіпович, ви не знаєте, я хотів його замахати. Я йому в день писав по 3-4 номери. Номери були, ну от, дітки, хто бачив мультик «Жив був пес»? Жив був пес, бачили, да? Коли він там сидить і труситься, да? У мене він не просто труситься, у нас він не просто труситься, він співає. Знають звірі і птиці, і дорослі, і малі, мінус 20 у лісі, мінус 20 у лісі, мінус 20 у лісі, це як 40 в селі. І я з дяді Володі в день присилав по 3-4 номера. От хай він вам в очі подивиться і каже, як він встигав до них писати музику. Я це не можу пояснити. Ну, по-перше, він, Петро Петрович, прислав мені 6 треків або 7 навіть. Да? Перший такий вистріл був. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду, одне за другим. Я з цього вибрав те, що мені сподобалось більше всього, це арію Бровка, якого Петро Петрович назвав не сірком, а Бровком. Арія Бровка мене підкупила зразу, бо там була така фраза, по якій я в Італії дуже тоскував. «Із вікна пахне борщ і шматок свинини». Представте, сидиш на морі, а я теж сидів на морі, і з вікна пахне борщ. Yeah.
мене так пробило. Я почав, перший трек був, це арія Бровка. Потім, значить, мені дуже сподобалась арія Злодія і Злодюшки. І в мене мелодія вийшла така. Спокон віку так на світі було, ой, багате українське село. Спокон віку так на світі було, ой, багате українське село. Люди в ній живуть, мов сестри і брати, і не зовсім зачиняють хати. А тоді посередина нас чисті тьми, на подвір'я запасаємо ми. І тоді прийдає забить все, що не добре лежить. Остановитися ми не могли. Отпуск пішов на смарку, але к кінцю ми цю оперу дитячу комедійну, жартівливу, ми її зробили. Ми назвали її потужний мюзикл. А оця книжка унікальна ще тим, що її зробили люди трьох поколінь. Це Радна Філипович, це воєнне покоління. Я після воєнного покоління, я народився в 52-му році, мені 65 років. Я 35. Це 35-й рок, 52-й. І 71-й. І 71-й. Тобто три покоління авторів зробили цю книжку. І мені кажеться, що це унікально. У нас єдиний дитячий оперний театр в світі. Уявити, що ще десь немає. У світі для дітей співають оперу. Театр опери для балету. Муніципальний академічний театр опери та балету для дітей та юнацтва, шановний пане. Да. І скажу вам, що для мене було величезне задоволення працювати над оперою «Жив собі пес». По-перше, тим, що ці актори, співаки, співачки, про яких казав вам дядя Петя, вони закохалися, по-перше, в слово. І вони, коли я їм казав, ну ви ж розумієте, що діти повинні почути музику, не тільки согласне. І вони не перестали за мною спорити. Вони стали старатися. Чим неізвісній язик, тим легше непонятно петь. Розумієте? Що воно там говорить, що воно вимовляє. І ніхто. Тут треба, щоб кожне слово було чути. Я живу на жизнь небесне, моя земля, то твоя.
Васильович перший, хто зміг дістати мікрофони, одягнути їх на акторів. Зробили... З цим теж треба вміти працювати. Був грандіозний успіх, треба сказати. Там 10 хвилин чи більше стояли, особливо 25-го, стояли і кричали «молодці», і батьки, і діти. Нам було дуже приємно, і 24-го теж був теплий прийом, але в 24-го більше було тих, кого ми запросили. Бо це був мій день народження, і тому півзала було тих, кого ми запросили. А 25-го – це тільки по квіткам. І був повний зал, і був дуже теплий прийом. Ну, ми на цьому не зупинимося з дядією Петі і натворимо ще щось. Я думаю, особливо я трошки зачекаю, поки він поїде до Єгипту або до Ізраїлю, а ще кудись на море, і тоді якраз у мене визріє якась ідея. Як воно було від Бога, які технології зараз не будуть, ну, чоловік буде, талановитий чоловік буде в центрі цього процесу. Я ніхто не робив з тим, щоб були в кінці ноти. От тут мене вже проклинав Назаров. Тому що він собі приїхав в Москву і думав, що все так хорошо, а я кажу, ми з Тіпуріним випускаємо книжку, і нам потрібно і швидко ноти. І от оце все можна грати, це все можна співати. І я пишаюся в цій ситуації лише одним. У нас роблять дуже дурну річ. Коли я чую на Лукоморії дуб зелений, золотий ланцюг на дубі тім, я хочу погризти когось. Нащо? Якщо у дітей є можливість вивчити це в оригіналі, на русском язикі, пожалуйста, учіть по-русски. Ніяких питань немає. Давайте робити щось своє українське, щоб діти з задоволенням могли це вчити. Тому я дуже хочу ще щось написати дитяче. Дядя Ваня Степурін нам це все діло надрукує. Радна Філіпович, я позвоню. Намалює, як то скажеш, діти. Да, намалює, а Назаров постарається не зіпсувати музику, все те видатне, що ми напишемо і намалюємо. Спасибі велике, якщо є якісь запитання, будь ласка, запитайтеся. Шановні глядачі, просимо вас вимкнути мобільні телефони.